Доброго дня! На календарі вже листопад місяць закінчується вирощування культур в плівкових теплицях. І наразі стоїть питання підготовки площ до наступного сезону. На що треба звернути увагу, і які дії треба виконати в даний період по підготовці? Після останніх зборів. Рекомендовано провести ліквідаційну обробку інсектицидно-фунгіцидною сумішшю. Це дає можливість знищити залишки шкідників та хвороб, які зберігаються на старих рослинах. Після обробки теплицю закривають на декілька днів. За рахунок підняття денних температур, ефективність роботи препаратів збільшується. В подальшому теплицю відкривають, провітрюють і починається вже виривання та винос старих рослин з теплиці. Обов'язково треба видалити максимально видалити всі рослинні залишки старих рослин, старої культури з теплиці для подальшої роботи вже з ґрунтом. Бачите, теплиця вже оброблена. Завтра, післязавтра завтра, будуть вириватися рослини і виноситися з теплиці. І далі буде вже процес підготовки ґрунту до наступного сезону. Багато фермерів зупиняються на оренки або фризуванні ґрунту в теплиці, але є фермери, які використовують посів сідіратів для покращення структури ґрунту та додавання біоматеріалу в ґрунт. Бачите, наразі теплиця, в якій проведено легкий обробіток ґрунту і висині сідірати. При досяганні культури десь орієнтовно 15-20 см вона буде подрібнена та в подальшому зафризована і буде проводитися основний обробіток ґрунту у вигляді оранки. На такому етапі підготовка теплиці. Закінчується до наступного сезону, але бажано провести ще додатково огляд теплиці по технічному стану, оцінити стан плівки, продивитися, чи є пошкодження, може, десь додатково зробити поклейку плівки, або додатково зробити. Покращення механізмів, наприклад, тих самих вентиляційних вікон, і в принципі, це такий мінімум, який можна зробити для того, щоб підготувати площу до наступного сезону.